І наразі в Україні запрацювали нові правила реєстрації автомобілів. Тепер автосалони можуть це зробити від імені покупця без нотаріального доручення. Про це повідомляють в сервісному центрі МВС. Акт приймання передачі формується за допомогою єдиного державного реєстру. І після оформлення необхідних документів між покупцем та продавцем представник автосалону може завітати до сервісного центру замість покупця і отримати свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і номерні знаки на ім'я покупця. Крім того, вже є необов'язковими транзитні номерні знаки.